Бажаю здоров'я! Ми батальйон К2. Вітаємо вас з Новим роком! В цьому році запрошуємо вас доєднатися до нашої перемоги. Це ви можете зробити за посиланням під відео, доєднавшись до полку безпілотних систем К2 або до піхотного підрозділу батальйону К2. 14 грудня, 8 ранку, противник почав масований штурм на нашу бригаду та на підрозділи поруч. Зараз ми спостерігаємо, як стоїть 6 машин градів. Ми помітили тільки тоді, коли було зроблено декілька пострілів. І одразу їм назустріч полетіли наші FPV. Це наш пілот Сахар, який долетів до градів, відпрацював по першій машині граду. А за ним одразу ж було 2 в повітрі наших пілота. По другій машині відпрацював пілот-студент. Ви бачите підтвердження, що перша машина граду горить. Після цього одразу мене зрозуміли, що почався штурм, бо виїхав тільки один танк і пішов по тому маршруту, що не одразу скаже, що противник готується там іти штурмувати. Після чого одразу в інший напрямок почала рух МТЛБ. І це також було незрозуміло, бо для штурмових дій йти штурмувати з однієї МТЛБ – це якось неадекватно. І одразу ж в цей момент виїхав інший танк, який поїхав в третьому напрямку. Ми почали думати, що противник починає розосереджувати нашу вогневу міць, артилерійські засоби. І осталось тільки зрозуміти, де він хоче нанести самий сильний удар. Одразу в цей момент на наші декілька інших позицій побігла піша піхота. Штурмові групи були від 7 до 10 осіб, і це одразу було в 3 напрямках також. В цей час на нашому лівому фланзі противник зміг дуже несподіваний зробити маневр та піти тим шляхом, яким ми не очікували. Там, де багато лісосмуг, там, де багато ярів, там, де ніколи він такого не практикував в нашій полосі. І йому це вдалося. По його маршруту ми дуже багато відпрацювали FPV, піхота відпрацьовувала з РПГ, з одноразових гранатометів, але танк ворога був дуже щільно обшитий. Потім то ми його спалили, але в той час він зміг дуже, я б сказав би, глибоко заїхати. Але танк без піхоти – це не так страшно, тому було незрозуміло, де на даний час піхота. Противник почав одразу дуже сильно задимлювати передній край. Піхота почала чути сильно багато гулу, техніки, і ми очікували сильний удар. Це ми спостерігаємо, як противник тралом проламував нашу лісосмугу. І він зрозумів, що, мабуть, трал не дасть змоги йому проїхати, то він одразу відкинув трал і поїхав просто далі. В нашій полосі нашого батальйону одразу був
штурм в 5 напрямках. В 3 напрямках пішла техніка і в 2 напрямках побігла піхота. Без підтримки техніки. І це не враховуючи те, що сусідні підрозділи також на них одразу пішла велика кількість броні. Танк неприцільно відпрацьовує, тому що стволом він не може повністю крутити. Біля башти його все приварене. Він просто відпрацьовує по напрямку. Противник дуже добре розуміється в місцевості, бо ми вже довгий час стоїмо напроти нього, і він розуміє, де ми можемо відпрацювати противотанковими засобами, а де ні. І він цим добре користується. Ми бачимо, що танк також дуже сильно був обшитий, і з 5 чи 6 прильотів FPV нам не вдалося його зупинити. Він дуже впевнено проламує лісосмугу. І одразу тільки вдалося йому дійти до цього лісу, зразу поїхали МТЛБ. Ми нараховували їх 4 штуки. Тільки ми зрозуміли, що ми не можемо зупинити техніку. Наша бронегрупа вискочила їм назустріч. Тут ми спостерігаємо, як МТЛБ також рухається по маршруту танка. Ця наша бронегрупа вже виїхала на зустріч танку, і танк, тільки як побачив, що біля нього вже наші танки на підході, одразу розвернувся та почав рухатись назад. Поки наш танк наздоганяв противника і виганяв його з нашого переднього краю, по ньому відпрацювало 4 FPV ворога, і нашому танку також було нанесено пошкодження.
Це ми спостерігаємо на лівому нашому фланзі, де противник зміг проламати також лісосмугу. Одразу почався штурм на багі, на мотоциклах, і потім за ними одразу ще й поїхали МТЛБ. Ми нараховували близько 20 мотоциклів та 4 багі тільки на лівому нашому фланзі. Ще рухається 2 МТЛБ на наш другий напрямок. Противник дуже сильно розпилив наші вогневі средства. Тому потрібно було швидко реагувати, куди більше направити дрони, куди більше потрібно було відпрацювати артилерію. І з цим ми добре справилися. Це йде МТЛБ з піхотою. Студент зміг її зупинити, піхота вибіжала. На цьому фланзі ми спостерігаємо, як наші FPV все-таки змогли відпрацювати по танку, і екіпаж танка почав втікати в нашому напрямку. Це ворог, який рухався на мотоциклах, зміг заскочити в один із ярів, використовував особливості рельєфу. Він у нас дуже неординарний, у нас нерівна місцевість. Також ми спостерігаємо переміщення великої кількості техніки. Тільки тут нараховувалось 7 МТЛБ. Ми спостерігаємо, як проходила часткова висадка мотоциклістів. Там вже почала відпрацьовувати наша піхота, нанесла велику кількість втрат противнику. Влучання FPV в МТЛБ, воно було пошкоджено. Спостерігаємо, як піхота кидає броню. Через деякий час ми цю МТЛБ допалимо. Пряме влучання пілотів 118-го батальйону ТРО.
Одразу після цього на одну з наших рот поїхало 8 мотоциклів та 4 баги. Як ми бачимо, ворог також проводить свої сили мавіком. Дуже вчасно летить над їхньою групою. Ми вже почали підключати 152-й калібр, бо розуміли, що одними дронами не зупинити такого мобільного ворога. Є дуже добрий скид, це відпрацював малий, ворог 300. Тут ми бачимо, ніхто не зупиняється надати йому допомогу. Противника є цілі, і він рухається тільки до неї. Кожного третього піхотинця, який рухався на нас, був реп і помпова рушниця з собою проти FPV. Це пошкоджена МТЛБ, яку ми пошкодили в полі. Видно, що він не міг їхати по колії, просто їхав прямо. Рухався прямо, бо, мабуть, щось заклинило. На цьому напрямку в нас відпрацьовував Ваня та Студір. Це два скидача на Отелі та Мавіку. Цю групу вони повністю розметали, до нас ніхто з них не дійшов. Як ви спостерігаєте, тут також 118 ТРО змогло зупинити МТЛБ, произошла висадка, але там пілоти також дуже добре справляються. З тієї групи також всі 300 та 200. Це наш Сахар, дуже добре літає, але іноді не знає грані, коли вже треба бити по ворогу, коли і в який час. Свою роботу добре робить. Це з другого ракурсу заход нашого Сахара з FPV ворога. Дуже добра детонація. Як зазвичай, ніхто до нього не підійшов. Це знову ж таки Сахар.
Одразу після цього почався рух багі на нас. Зараз ми спостерігаємо 2, але ще 2 на підході. Є пряме влучання FPV. Багі була зупинена. Після цього, як ми почали вже розглядати, що знаходилось в багі, перед тим, як знищити, в кожному з багів в салоні лежало по декілька кулеметів, декілька одноразових гранатометів, та з собою була їжа та вода. Противник одразу йшов з наміром на тим, що він під'їде в упор до наших позицій, заскочить і там зможе закріпитись. В деяких участках все-таки противник зміг сісти між нашими позиціями, але там була команда нікому не виходити, контролювати тільки свій сектор, бо там вже розбирались дрони та артилерія. Як ви бачите, противнику не було куди ховатися, він просто сів поміж дерев. Це студер, знову таки ж 300. Це вже було трохи спокійніше, вже Сахар міг трохи, я б сказав, порозвлікатися, вже не спіша пороздивлятися ворога, притул, пороздивлятися, на чому він приїхав, трохи пошуміть поруч, зрозуміти, хто ще живий, хто притворяється. Але в деяких моментах видно, що тут вже нема кому притворятися. Це ви можете спостерігати, як противник їхав і на спині волік за собою реп. Бачите, біля мотоцикла він його зразу скинув, бо це лишня вага, це близько 12 кг.
Це, бачите, ще одна штурмова група почала рух на наш правий фланг. Це скид малого, дуже добрий скид. Маємо 3-300, граната американка. І одразу ж в той напрямок відпрацювання касетним боєприпасом нашої бригадної артилерії. Це наш FPV намагається зайти на ворога, але противник відстрілюється і підбиває наш FPV. Це наш студент, зупиняє МТЛБ з піхотою. Дуже добре влучання. МТЛБ підбита, ворог відступає. Це ми спостерігаємо ще одне висування іншої групи, які вирішили сократити через поле, але були дуже вчасно помічені і зразу відпрацював скид та FPV по ним. Спостерігаємо, що є вже зразу 300. І противник змінив свої наміри і почав відступати. Дуже велика кількість була піхоти. З усіх напрямків 5, 7, 10 осіб маленькими, невеликими групами почали штурмувати. Це тут вже була група, яка вже майже всі були 300. І щоб на них не відволікатися, ми направили на них вампір, щоб просто добив їх.